Кілька пшиків і амброзії гаплик. У Дніпрі тестують новий засіб, який зможе боротися з карантинною рослинністю. Дебютне випробування на вулиці Гаванській. Задля безпеки спеціалісти огородили територію сигнальною стрічкою. Проте запевняють, приводу для занепокоєння жодного. Це не агрохімікат. Він безпечний як для навколишнього середовища, так і для людини, а також і для тварин і всіх інших живих організмів. Основу складають препарати магнієві сполуки. Також сюди додається стабілізатор, вітамінний комплекс. І в цілому цей препарат є екологічно безпечним. Випробування препарату проводили 3 роки. Він пройшов низку тестувань і його погодили в Національній академії аграрних наук. Засіб має екологічний паспорт, висновок санітарної епідеміологічної експертизи та екологічно безпечний, зазначають виробники. Наша цель – це показати ефективність препарату, показати, що він воздействує виключно на амброзію і не затрагує ніякі інші культури. Ми вже на наступний рік, можливо, будемо прорабатувати якийсь регламент його використання, можливо, буде запланована якась програма. Першу реакцію амброзії на новітній засіб можна помітити вже за 15 хвилин. Рослина починає в'янути. А от чи згинула вона остаточно, можна буде побачити вже за кілька тижнів. За словами спеціалістів, ідеальний період для обробки території від алергену – червень і до кінця липня. Вікторія Вахрошина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».